Керуватиме відреставрованим вагоном водій з 20-річним стажем Олександр Мельничук. Чоловік працював на старому КТМ-5. Говорить, різниця велика. Багато цифрового встановили, більше видимості стало, камери. Тепер я можу бачити двері через камери. Циферблати цифрові, не треба носити таблички, сучасніший. Гарний вагон, у керуванні м'яко все і красивий навіть. Капітальний ремонт вагону на підприємстві зробили протягом 5 місяців. Вагон повністю оновлений в салоні, освітлення, сидіння, обшивка всередині, а також ми тут же встановили адаптери для зарядки мобільних пристроїв. В цьому вагоні нові двері планетарного типу, які були повністю зроблені руками наших спеціалістів, наших працівників. Модернізацією трамваїв займаються працівники вагоноремонтних майстерень. Перед капремонтом вагон повністю розбирається, залишається лише скелет, говорить начальник майстерні Петро Клименко. У ході ремонту повністю змінюється електропроводка на рухомому складі. Старі підзарядні пристрої замінюємо на нові. Виконується капітальний ремонт візків, на яких рухається вагон, заміна бандажів, ремонт колісних пар. І основні роботи – це відновлення кузова. На комунальному підприємстві 35 трамваїв, які потребують капітального ремонту. Вартість капремонту КТМ-5 – 1,5 мільйона гривень. Виконувати такі роботи власними силами дешевше, говорить Юрій Сметана. Капітальний ремонт вагонів роблять окремо кузова. Їхня вартість в залежності від наповненості стартує від 5,5 мільйонів гривень сам кузов. У майстерні вже триває ремонт наступного вагону тієї ж моделі. Завершити його планують влітку поточного року. Під час виїзду з депо оновленого вагону працівники підприємства здійснили технічний огляд та усунули недолік фланцевого з'єднання, який помітили під час руху. З 16:00 вагон 21:14 курсує за маршрутом номер 3 ЧСЗ 10-та воєнна. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.